Чергове здорожчання комірного влада підготувала чернівчанам сюрприз. Услід за підняттям вартості на централізоване водопостачання та проїзд у маршрутках хочуть збільшити вартість опалення. Чернівчани лютують, адже аби заплатити за комуналку, доводиться обирати. В чому цього разу собі відмовити? Попри те, що центральна влада заборонила збільшувати вартість теплопостачання для населення, міська рада вирішила стягувати з чернівчан абонплату за цю послугу. А також містяни змушені платити за опалення місць загального користування. Прийняли комуніке, Кабінет міністрів і Асоціація мерів міста, що не будуть підвищувати у цей період. А знайшли лазейку, увели два пункти – абонентна плата і за функціонування. Функціонування – це два платежі ми маємо платити – у ЖРЕП і тепломережі. Окрім того, з 1 січня у Чернівцях здорожчала вартість водопостачання. Поки люди святкували, виконком збільшив вартість проїзду у маршрутках майже вдвічі. Нині ж вирішили збільшити вартість теплопостачання. Відповідний проєкт рішення оприлюднений на сайті міської ради. Чернівчани обурені, бо ж ледве зводять кінці з кінцями. Я пенсіонер, і це для мене дуже є важко. Пенсія маленька, а тарифи такі, що пенсію маю 3600, а за квартиру плачу за усю 3300. Що мені лишається? Дуже погано. Я не знаю, як це буде. Не знаю. Я плачу спочатку. От це, а потім на ліки, а потім мені нічого не залишиться. Дуже погано. Дуже мені душа болить і все. Думаю, щоб понизили, як платити. Чернівці – маленьке місто, і ми на рівні з столицею щодо тарифів. Таке співвідношення. Тобто я знаю, що на ціни як в Києві, так і в Одесі, і Чернівці – наше невеличке місто, тому трошки неприємно. Щоправда, почне діяти цей тариф з осені. В цьому опалювальному сезоні буде діяти меморандум, підписаний між президентом, урядом та мерами міст, про непідвищення тарифу на теплопостачання. Тож, завдяки цьому чернівчани поки платитимуть 1204 гривні за гігакалорію. Різницю в тарифі покриває держава, і в грудні на рахунки Чернівецької міської ради надійшло 108 мільйонів гривень з бюджету. Тож тепер міськрада спробує отримати від держави ще більше коштів, а чернівчан чекає стрімке здорожчання опалення по затвердженому тарифу вже восени цього року. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.